У ці дні ми віддаємо шану всім солдатам, офіцерам та генералам і службовцям, які захищали та продовжують захищати нашу землю від ворога, та які в різні роки брали участь у конфліктах за межами нашої держави. Ті, хто стояв на Майдані, в перших рядах добровольців пішли на фронт і стали основою комплектування вже діючих військ, які приймали участь в антитерористичній операції. Саме афганський досвід Ігоря Федоровича Момота дозволив подолати десятки блокпостів і заблокованих активістами ДНР ділянки доріг. І без неушкоджених і в повному складі більше 300 курсантів, молодих хлопців і техніка прийшла в місце зосередження в повному складі. Ми вдячні вам за патріотизм, стійкість, витримку, а також за підтримку нашого прикордонного відомства. Ми вчимося на ваших бойових вчинках, вашому бойовому досвіді. Схиляємо голову перед тими, кому не судилося повернутися уже з нашої війни та з інших війн на рідну землю до своїх родин.